Дорогі брати і сестри, свято Ісуса Христа, Верховного і Вічного Священника. Це свято в Україні ми святкуємо з 2013 року, тобто вже 11 рік. Це свято як наслідок, як плід року священства, який встановив Папа Бенедикт, і потім Папа на прохання багатьох єпископів вніс в церкву таку пропозицію, щоб ми з вами після урочистості зіслання Святого Духа в четвер святкували свято Ісуса Христа, Верховного Вічного Священника. Для нас це свято зрозуміле, бо ми з вами переживали Велику П'ятницю і знаємо, що Христос за нас віддав життя, Він став жертвою, поклав життя за нас і відкупив нас, дав нам свободу, дав нам можливість зватися Божими дітьми. І тому ми віддаємо собі належне, що Ісус Христос є священником. Ми розуміємо, що Він виконує ту місію, яку доручив йому Отець, так як і священникам Старого Заповіту, складати жертву в намірах людей. Подячну жертву, благальну жертву. І Ісус Христос склав жертву тільки не з ягняти, не з тварин, не з якихось перших плодів, а склав жертву самого себе. Отут якби починається для нас ціла дилема. Як так можливо, що священник жертвує самого себе? І от, коли ми говоримо про Ісуса Христа як Верховного Священника, то ми розуміємо, що Він є найвищий. З тієї самої причини, бо віддав своє життя. І священство, як таке, і кожен священник, який є сьогодні рукоположений, він має своє священство саме в Ісусі Христі. Він закорінений в священство Ісуса Христа. Він випливає, він має джерело цього священства в Ісусі Христі. Ніхто сам не є поставлений священником. І моє священство теж є завдяки священству Ісуса Христа. Якби Ісус Христос не віддав себе за нас, я не був би сьогодні священником. Якби Він мене не покликав до священства, я не був би сьогодні священником. Якби Він мені не дав благодаті, не освятив мене, я не був би сьогодні священником. І я це чітко розумію. І кожен це повинен розуміти, бо, на жаль, є люди, які себе самі чинять священників. От я зустрічався з протестантами, і знайомився. І такий чоловік уже років більше 50 вітається зі мною і